В Одесі на трасі здоров'я розпочався наступний етап будівництва велопішохідної естакади. На ділянці від 8 до 10 станції великого фонтану відбувається монтаж залізобетонних балок. Кадри з місця будівництва ви бачите на екрані. На сьогоднішній день повністю завершено влаштування семи монолітних бетонних опор, на які спиратиметься естакада. За проектом опори будуть з'єднуватися 12 -ма залізобетонними балками довжиною 24 метри кожна. Перша балка була змонтована вчора. Після того, як завершиться монтаж всіх балок, буде облаштовуватися монолітне залізобетонне покриття, яке і стане поверхнею траси здоров'я на цій ділянці. Цей етап будівництва велопишохідної естакади планують розпочати у другій половині серпня. Сьогодні, о 10-й годині ранку, на одеській кіностудії буде представлено проєкт Номери за одноіменною п'єсою Олега Сінцова. Презентація проходитиме в рамках індустріальної програми Одеського міжнародного кінофестивалю. Наші кореспонденти будуть присутні на заході. Дивіться сюжет у наступних випусках. Сьогодні, о 13-й годині в Одесі, відбудеться творча зустріч з британською акторкою Жаклін Бісет. Захід відбудеться у кінотеатрі Родіна і приурочено його до 9-го одеського міжнародного кінофестивалю. Жаклін Бісет зіграла більше ніж 90 ролей у кіно. Дебютувала 20-річна актриса фільми Спритністі, як її придбати у 1965 році режисера Річарда Лестера. На екрані ви бачите кадри з фільму Коник за участі актриси. Жаклін Бісет має чотири номінації на золотий глобус. У 2013 році вона отримала приз Голівудської асоціації іноземної преси за роль в телевізійній драмі «Танці на межі. Наші кореспонденти сьогодні зустрінуться з акторкою. Більше інформації у наступних випусках. Сьогодні по 10 області очікується мінлива хмарність вранці та в день місцями короткочасний дощ. Гроза. Повідомляє гідромецентр Чорного та Азовського морів. Вітер західний 9-14 метрів на секунду. Температура повітря по місту Одеса 26-28 градусів. По Одеській області 24-29. Температура морської води в районі пляжу Лонжерон 21-22 градуси. Атмосферний тиск 747 міліметрів тутного стовчика. Вологість повітря в день в районі 70%. Схід сонця о 5 годині 22 хвилини. Захід о 20.44. На автошляхах області видимість добра. І наразі це всі новини. Ми завжди знаходимось у центрі подій. Отож, щоб дізнатися більше, не пропустіть наступний випуск фактів за 25 хвилин. А зараз я передаю слово своїй колезі Анастасії. Кириле дяк.